Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу Smartphone.ua та пропоную для огляду навушники від бренду Ace Fast. Модель Crystal T6. І потрібно одразу сказати, що бренд Ace Fast – початківець в сегменті аудіотехніки. Але, на мою думку, його дизайнери вже знають, як привернути увагу покупців, а інженери також попрацювали над апаратною складовою, і тому розчарування по звучанню у покупця також не буде. Всі подробиці про модель T6, мої враження та основні характеристики цього пристрою дізнаєтесь далі з огляду. Якщо цікаво, поїхали! Починаю з комплектації, і перше, чим я був здивований, це наявністю силіконового чохла в комплекті. У мене на огляді це перші навушники бездротові, у яких є ще й звичайний чохол для корпусу в комплекті. Звичайно, це зроблено не просто так, а тому що у Ace Fast T6 корпус з напівпрозорого пластику. І крім того, що він трішки маркий, є вірогідність невелика того, що навушники можуть випасти, якщо ви їх впустите на підлогу, тому що сам корпус не закривається також. Він відкритого типу. І це друге, що мене здивувало в цьому пристрої. Зовнішній силіконовий чехол сірого кольору в темному виконанні, зроблений з приємного на дотик матеріалу, ну і, звичайно ж, уберігає не лише корпус, але й навушники, які частково прикриваються. А якщо вам треба дістати якесь вухо, ви просто трошки відгинаєте силікон. Чи можна пошкодити напівпрозорий пластик ключами, гаманцем або чимось іншим? Так, можна, і це стосується не лише моделі Ace Fast T6. Це, в принципі, стосується всіх бездротових навушників, а саме їх боксів. Тож далі детально розказую про корпус Crystal T6. Починаю з боксу. Він напівпрозорий, це я вже казав. Навушники фіксуються в зоні заряджання з обох боків за допомогою магнітного притяжіння. З корпусу вони просто так не випадають, навіть якщо ви їх перевернете вниз головою і будете сильно трясти. Внутрішній колір зарядного футера такий самий, як і навушників. Коли навушники вставляють назад в корпус, на світлодіодному екрані відображаються рівні заряду лівого та правого навушників. Для футляра ми бачимо цифру, а для навушників – по 4 поділки. По ним зрозуміло. Розряджені навушники на 75, 50 чи 25%, чи повністю заряджені. Тоді всі 4 поділки підсвічуються. І для того, щоб побачити залишок заряду, вам не потрібно діставати смартфон та заглядати в нього. Як на мене, то це дуже вдале рішення, тому що перед тим, як вийти на роботу чи по справах, ви можете зразу оцінити, наскільки заряджений ваш аудіоаксесуар. Якщо ні, то відразу ж ставити його на підзаряджання, наприклад, до павербанку. Або якщо є час перед виходом, хвилин 5-10, то швиденько ставити їх до звичайної зарядки. Блок живлення в комплекті не йде, а от кабелем даний пристрій комплектується. Дістається навушник просто. Однією рукою беремо чохол, а іншою пальцем піддіваємо навушник зверху. Все просто і навіть простіше, ніж деякі бокси, які закриваються і в яких навушники приходиться прямо таки видряпувати. Щодо захисту від вологи, то це лише IPX4, тобто можна потрапити під дощ, можна трішки намочити голову, але не так, щоб волога потрапила прямо на пристрій. Цього вони бояться, а от в принципі тренування в спортзалі для них не проблема, якщо ви сильно потієте. Кожен навушник комплектується, в моєму випадку, сірою амбушурою. Вона з приємного матеріалу і дозволяє дуже комфортно розмістити вухо в вашому вусі. Але пам'ятайте, що на вибір вам дається декілька розмірів амбушур, тож спробуйте всі і зупиніться на тій, в якій вам найбільш комфортно. На самому навушнику, крім місця з амбушурою, є місце для контактів підзарядки, місце з нанесеною літерою L чи R, а також світлодіод, ну і, звичайно ж, мікрофони. Зверніть увагу, що сенсорна панель на навушнику знаходиться не на ніжці, а на верхній його частині, та що більше та більш округла. Відмічу те, що один з мікрофонів суміщений з індикатором.
Це саме той мікрофон, який відповідає за шумопоглинання. Щодо ваги, то кожен навушник це приблизно 3,6 грами, а разом з боксом це близько 40 грам. Небагато. Ергономічний дизайн дозволяє порожнині краще прилягати до вушного каналу. Підібравши амбушури для мого вуха, я можу з певненістю сказати, що даний пристрій дуже зручний, і ви контролюєте його знаходження в усі. При цьому він аніскільки не заважає мені, якщо я з ним працюю годину, дві та навіть 4 години підряд. Далі мова піде про підключення та налаштування. В цьому розділі виробник AceFast не запропонує вам нічого такого дивного, що може вас здивувати. Тому що ви просто заходите в Bluetooth меню смартфона, шукаєте нові пристрої і обираєте AceFast T6. Підключили. Що з якістю звуку? В даної моделі використовується 6-мм титановий купольний динамік з композитною діафрагмою. Така конструкція робить більш високі частоти, як на мене, більш делікатними та виразними. Деталі надзвичайно чіткі, якщо ви прослуховуєте трек у високій якості. Зверніть увагу, що пристрій підтримує кодування AAC, що може забезпечити кращу якість звуку. Композитна діафрагма використовується для того, щоб баси відчувались вами потужно. Якому би стилю музики ви не надавали перевагу, з AceFast T6 Crystal вам сподобається звучання і високих частот, і низьких частот, і на середніх частотах ви будете відчувати всю насиченість музикального треку. Дана модель дуже чітко відділяє вокал від музичного супроводу. Тож можете зрозуміти, що пристрій хоч і бюджетний, але звучання мені його сподобалось. І це я вам ще не сказав, що як для своєї ціни, то і шумопоглинання у даної моделі, я б назвав початкового рівня, якщо порівнювати з пристроями, які мають активне шумопоглинання. Тут воно на програмному рівні, але працює дуже добре, без нюансів. По факту це бюджетні навушники, а пропонують хороше звучання та хороше шумопоглинання навіть на вулиці, по якій проїжджає багато техніки, ходять люди, всі щось кричать, а ви просто насолоджуєтесь музикою. Управління навушниками з сенсорних клавіш зручне та зрозуміле. Всі нюанси бачите перед собою. Наостанок про автономність. Ємність боксу 500 мА на годину. І крім того, що в кожен наушник гарантує вам мінімум 4 години автономної роботи, цей бокс зможе підзарядити їх ще 4 рази. Тобто сумарно ми маємо пару навушників, яка може працювати 20 годин. Але ж ви можете використовувати їх і поодинці. Наприклад, окремо правий, окремо лівий, таким чином збільшивши автономність вдвічі. При цьому навушники підтримують функцію швидкої зарядки. Протягом 10 хвилин їх можна підзарядити на 1,5 години активної роботи. Що ж, підводжу підсумки по AceFast T6 Crystal. Перед собою бачите основні технічні характеристики даної моделі, включаючи підтримку Bluetooth 5.0. Що мені сподобалось в даному пристрою? По-перше, невисокий прайс. По-друге, наявність чохла. По-третє, легкий доступ до навушника. По-четверте, автономність. Також до переваг я відношу невелику затримку, що дуже важливо для ігроманів, тому що ви будете бачити на екрані те, що чуєте в усі, а це дуже важливо. І низька затримка не буде впливати на якість звуку. Також до плюсів відношу систему шумопоглинання, хоч вона й не активна. І великий вибір кольорів корпусу. Це важливо для молоді. Чи є щось, що мені не сподобалось у T6? Мабуть, що ні. Тому що їх прайс і не вимагає від мене пошуки недоліків. Актуальний прайс на дану модель шукайте в описі до цього ролику. А у мене все. З вами був Андрій та портал Smartphone.ua. Є питання? Задавайте. Якщо ні, то до зустрічі. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам не важко, поставте лайк та поділіться цим роликом зі своїми друзями. Наразі все, до зустрічі!